Під стінами Шевченківського суду Києва Конгрес українських націоналістів провів акцію народної люстрації. Цього разу гнів народу накликав на себе суддя Дмитро Мальцев. Пікетувальники вимагали його відсторонення та позбавлення ліцензії за порушення присяги. Лідер акції, сотник 34-ї сотні самооборони Майдану Ігор Рудник, назвав причини народної недовіри. Виконував такі замовлення на позбавлення прав керування транспортними засобами активістів автомайдану, які блокували працівників міліції, беркутів, які мали відповідні, ми мали проблеми і напади були на Майдан. Різні провокації спричиняли. І автомайдан дуже активно працював, а тих хлопців позбавляли права на водіння автотранспортом. На думку протестувальників, єдине робоче місце, на яке тепер заслуговує одіозний суддя – сміттєвий бак. Такі одіозні судді, як він, з такими відповідними принципами, по-старому, нафталіновими принципами роботи з громадою, з бізнесом, мають от бути в таких сміттєвих баках.